Для охочих до спортивного дозвілля, зокрема родинного, новина. На прес-конференції у Києві компанія «Спортлайф» за підтримки партнерів оголосила про введення оплати абонементів помісячно, щоб зменшити фінансове навантаження для відвідувачів та щоб більше українців дістали можливість спортивного оздоровлення. Карантин також повплив на це рішення. Ми шукали нові рішення, це було одне з них. Завдяки фінансовим інструментам наших банків-партнерів ми вирішили також зробити цей фінансовий інструмент. Дія проекту розповсюджується на всю фітнес-мережу компанії в Україні. Відтепер не обов'язково купувати річний абонемент до мережі, а можна сплачувати помісячно. Якщо родина хоче ходити ще й разом, то треба було за одну людину, за дві, за діток одразу заплатити за річні абонементи. І сьогодні ж можна тепер платити помісячно. Наразі ми сьогодні презентували абонемент з басейном. Будь-який абонемент. Це з дитиною можна поплавати, це можна прийти на групові заняття, це тренажерна зала, це такий клуб своїх інтересів для кожної людини, незалежно від віку та статі. Відвідувачам нагадують про необхідність дотримання карантинних правил у повсякденному житті та користуватися антисептиками.